ромашок чорна меса. Білих ромашок дрібноту пахучу візьму пальці дуже обережу. Їх ніжний запах віршами озвучу, клавіші вітру одягну бентежу. Нехай наспівують мелодію камеї, що вихорем залишена у спадку. Прошию у льоду красуні Саломеї і про її жорстокість і загадку жахливих танців з головою Іоанна Хрестителя з Христового предтечі, льодовим зашморгу її кривава рана, і кров тече на безголові діви плечі, та голови, що відкотилась, не сягає, бо їй страшніша ще для неї кара. Холодний вітер кличе мерзлим гаєм, щоб пекла виривалася примара. Співають пісеньку юдейської принцеси дикі ромашки в мовчазному горі. Вони на колір білі, але їхні чорні меси розчує Соломія у пекельнім хорі. А поряд з білими їхня культурна раса блідим милує очі фіолетом. В них теж присутня скромності гримаса, що є усім ромашкам амулетом. Вони неначе Бога ледве чутно просять забрати із полів скорботи безголову, покарану за смерть пророка, і голосять, прохаючи за Соломію знову і знову. Голівки гарні їх колише дружньо вітер. Не слухає Господь на небесах, а крові слід на кризі час скорботно витер. І Соломії Саломе розвіяв.
Azazel, Sariel, Koshbeam, Shamsiam, Ananel, Sethiam, Raziel, Zakweam.